Доброго вечора. В ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві знову перевіряють повідомлення про замінування. На Намиві чоловік зґвалтував жінку. О 13:51 до Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області знову надійшло повідомлення про мінування. Вдруге за 24 червня. Друге повідомлення про мінування стосувалося 4 об'єктів – дитячого садочку номер 5, Миколаївської ТЕЦ, споруд облдержадміністрації та міськради. З міськради станом на 15-ту годину евакуювали 600 людей. Чекаємо приїзду піротехнічної служби, які зараз знаходяться на ТЕЦ. У 16:35 до споруди міськради під'їхала карета швидкої допомоги та дві машини патрулів поліції. Раніше о 14:58 прибули працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. З будівлі облдержадміністрації евакуювали 300 працівників, говорить Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської ОДА. О 15:30 всередину облдержадміністрації зайшли кінолог з собакою, які попередньо обстежили периметр території. Почала обхід через 5 хвилин після повідомлення. Розпочала перевірку кінологічна служба. Через 5 хвилин після повідомлення на місце виїхала машина ГУ ДСНС. Виїхали всі служби, які необхідні для проведення евакуації та обстеження території, такі як медична, ГУ ДСНС та головного управління національної поліції. Люди знаходяться на безпечній відстані. Всі служби виконують свої функції згідно інструкціям. Станом на 16:30 перевірки тривають. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської облдержадміністрації, повідомив, о 15:09 на лінію Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло третє повідомлення про мінування. Об'єктів 5 – сауна «Пальміра», сауна «Дельфін», сауна «Алекс», будинок за адресою Пушкінська, 35, будівля Служби безпеки України. За вказаними адресами виїхали служби екстреного реагування. Сьогодні вночі близько першої ночі у мікрорайоні Намив 32-річний чоловік зґвалтував 38-річну жінку. На цій галявині поблизу річки Південний Буг чоловік скоїв зґвалтування. Анжеліка та Юрій Медведєв живуть на 10-му поверсі у будинку на вулиці Лазурна, біля прибережної зони. Збиралися спати, коли почули жіночий крик. Ми звернули на це увагу, одразу значення цьому не придали. Ми звернули на це увагу, але відразу значення цьому не надали. Може, це відпочиваючі відпочивають, у них якісь сварки. Потім через хвилину або дві крик повторився. Він посилився, став ще більш вираженим. І я тоді сказав чоловікові, що потрібно дзвонити в поліцію. Хто знає, що там відбувається? Або когось вбивають, або гвалтують. Ситуація була дуже напруженою. Поки дружина викликала поліцію, Юрій Медведєв спустився вниз. На допомогу прийшли ще двоє молодих хлопців. Поблизу дороги лежала жінка. Я вибіжав, щоб хоча б його злякати, якщо, може, її дійсно вбивають, то, думаю, я хоч якось покажу, що тут є люди. І вже коли я вибіжав коло міди, там вже їхала патрульна машина. Ось тут вони лежали. Він лежав зверху неї і тримав її ліктем у голову. Вони підбіжали, і вона вже змогла його перекинути і сама побіжала туди, в сторону патрульної машини. Підозрюваний намагався втекти. Його затримали патрульні. Патрульним було надано вичерпний опис чоловіка. Хлопці почали відпрацьовувати територію. І за декілька буквально хвилин побачили, як за одним із дерев ховається невідомий чоловік. По опису він підходив, його відразу затримали. Коли підвели його до потерпілої, вона його відразу впізнала і вказала прямо на нього. На місці події працювала слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції. Наразі вирішується питання про оголошення вказані особи про підозру і обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. З місця події було вилучено необхідну слідову інформацію, призначені всі відповідні судово-медичні та інші судові експертизи. Вирішується питання та досудове слідство триває. На даний момент вказана особа відмовилась від дачі будь-яких показів. На даний момент зі слідством вона не співпрацює. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Уродженець Миколаївщини Денис Попов у складі збірної України Ю-20 став чемпіоном світу. Кореспонденти Суспільного побували на малій батьківщині гравця та дізналися, який шлях він пройшов, перш ніж виграти міжнародний трофей.
Мегійська загальноосвітня школа. Протягом 7 років тут навчався Денис Попов. 15 червня 2019 року у польському місті Лодзь колишній учень цього навчального закладу став чемпіоном світу та увійшов до футбольної історії. Зацікавився спортом Денис Попов у 7-річному віці. Цьому посприяв батько Юрій Попов, прихильник волейболу. Кожна дитина мріє займатися спортом і хист до цього це не так. Пішов в школу і почали займатися. Волейбол, футбол. Ми до цього як схильні до спорту. Це футбольне поле Мегіївського коледжу. Саме тут Денис Попов проводив весь свій вільний час після уроків. 4 роки майбутній захисник київського «Динамо» був головним форвардом як загальноосвітньої, так і спортивної шкіл. Грав тільки в нападі, забивав більше, як всі, міг сам вирішувати, більшість ігор вирішував самостійно. У нього однозначно був талант, він ще в 3-4 класі був на голову вище, ніж 9-класники. Він на рівні грав з дорослими, в 5-6 класі він вже на рівні грав з дорослими. Тому без сумнівів потенційно був одним з найсильніших. Він однаково грав обома ногами, однаково точно і сильно бив обома ногами, що рідкість в футболі. Тому безперечно, при тому, що з його наполегливістю і старанністю це однозначно мало закінчитися професійним підходом в кар'єрі. У 7 класі Денис Попов поїхав на оглядини до тоді ще Республіканського вищого училища фізичної культури. Хлопця зарахували. У столиці ним опікувалися старші сестри, а також головний тренер Дмитро Семчук. Юрій Попов каже, рішення відпустити сина у чуже місто далося нелегко, але вчинити по-іншому батьки не могли. Старша дочка Мар'яна і Руська, вони його там теж підтримали, водили туди. На нього, дивились на його успіхи, як він готовий чи не готовий буде до цього. Слава Богу, все пройшло нормально, і він поступив у РФК. Він в свій вже вік знав всі команди, які були в Лізі чемпіонів, всіх поіменно футболістів. Це була його мрія – стати футболістом. У 2015 році Денис Попов став займатися у академії київського «Динамо». 4 роки грав за молодіжну команду. 13 квітня 2019-го дебютував за дорослу команду у матчі прем'єр-ліги проти Маріуполя. У складі збірної України Ю-20 у травні поїхав на чемпіонат світу, який приймала Польща. На цих кадрах – переможний шлях жовто-блакитних та особисто Дениса Попова. Центральний захисник відзначився 3 забитими голами. У перших 2 матчах групи вразив ворота США і Катару, а в 1/8 відзначився у грі проти Панами. Півфінальна гра стала для Дениса Попова останньою на турнірі. У матчі проти Італії захисник заробив червону картку. У фіналі українці обіграли Південну Корею 3-1. Уродженець Миколаївщини став чемпіоном світу. Я дивилася усі ігри, усі 7. І фінал так само. І враження, звісно, зашкалюють. Навірно, трошки менші, ніж у самих ігроків і на тому стадіоні. Ми і кричали, і вболівали, і все село наше дивилося, і вся родина дивилася. Як і вся Україна. Кожен день, кожне утро я йому писала побажання на хорошу ігру, на побіду, на все. Вечором після ігри він обов'язково нам перезванював по вайберу. Обмінювалися емоціями, розказували, були сильно довольні. Найхвилюючим був, мабуть, з Італією за цією, тому що Денис вийшов травмований на цю ігру. Це був найхвилюючий, чи він і дограє цю ігру, чи зможе видержати. А на цікавість, то вони всі були цікаві. Кожна ігра по-своєму була цікава, команди були сильні і кожен раз переживали по-новому. Зараз Денис Попов у відпустці. Вчора у соціальній мережі Instagram з'явилося фото, на якому Денис Попов у Грузії, де став хрещеним батьком сестри свого друга, однокубника і партнера по збірній Георгія Цитайшвілі. Що стосується наступного сезону, то його, за словами Тетяни Попової, син присвятить боротьбі за місце у основній команді «Динамо». Плани, звісно, які плани. В першу команду, в основу він дуже хоче, і з першою командою йти вперед, і опять дійти до чемпіонату міра. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора.